Нещодавно депутати міської ради від «Самопомочі» потрапили у кілька не дуже приємних інформаційних приводів. Народний депутат Максим Бурбак заявив, що вони своїми голосуваннями відображають інтереси окремих комерційних олігархічних груп. А під час візиту в область керівника парламентських фракцій «Самопомочі» Олега Березюка прозвучали вже офіційні заяви про те, що розпочалось службове розслідування. Наслідки його розказали сьогодні самі депутати. Нам було озвучено і рекомендовано депутатам, оскільки є певні розбіжності між політичною лінією і тим, як ми бачимо господарську діяльність в місті Чернівці, нам було рекомендовано написати заяву про вихід з депутатства. Всім шістьом, всім колегам, щоб наступні колеги могли зайти. На прес-конференції були присутні четверо депутатів фракції з шести. Крім Віталія Гавриша, ще Андрій Брязкало, Богдан Ковалюк і Аліна Олевич. Ще двох – Олександра Ставчанського та Віталія Матвієнка – не було. Не всі змогли прийти, пояснили їхні однопартійці. Присутні ж запевнили, що не тримаються за крісла і готові скласти повноваження депутатів. Однак так і не пояснили чітко, є заяви чи немає. Ніхто з колег за депутатське крісло не тримається. Я особисто готовий написати заяву. Я готовий також написати заяву. Я не тримаю за депутатське крісло. Ми всі йшли одною командою, і ми всі одною командою, я переконаний, приймемо так само рішення. Я особисто ще місяць тому до приїзду пана Березюка заявила про те, що готова написати заяву. Хоч зараз, сьогодні сідаємо, пишемо заяву, всі шість. Отримую позицію голови фракції на даний час. Якщо тільки є шість заяв, я, в принципі, теж думаю, що ми зможемо її подати. У разі складання шістьма депутатами повноважень до міської ради зайдуть шість наступних за партійним списком. Надія Величко, Анатолій Яроцький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».